Книга може бути нам помічником, вона викликає емоції. І дуже добре, коли ми, читаючи книгу, чимось наповнюємось новим. Новим для нас. Сьогодні в нашій студії ми запросили письменницю Кіру Дігліну. І саме Кіра нам допоможе сьогодні познайомитись ближче з книгою. Книга в виконанні цієї письменниці насправді може надихати будь-кого. І я так думаю, що ми з вами подивимось уривок з мультфільму спочатку, так? А потім далі будемо продовжувати. Я дуже рада вас бачити. Я теж, да, благодарю. Доброго дня. Ну що, тоді дивимось, так? Дивимось. В неизвестной стороне от туманов серый жил на северном холме город черно-белый. Часто хмурилась с утра здешняя природа, 320 дней хандра, мокрая погода. Обходило этот край солнце стороною. Где же март, апрель и май, осень за зимою? Не всегда он был таким мрачным и тоскливым. Раньше город был цветным, ярким и красивым. Только эту красоту люди не ценили, безразлично ко всему, равнодушно жили. Строгий, справедливый маг, сверху наблюдая, рассудил: не будет так, я повелеваю. Красоту родного края не хотели вы ценить, значит, вас я обрекаю в черно-белом мире жить. Вас не греет теплота солнечного света, отменяю навсегда и весну, и лето. Но, исполнив приговор, строгий маг смягчился и условие одно им сказать решился. Если хоть один из вас сможет измениться, я вам дам счастливый шанс солнце возвратиться. Чередою шли года, сотни лет проплыли, и о солнце, цветах люди позабыли. А о лете никогда даже не слыхали, мимо в теплые края птицы пролетали. Жизнь унылую вели люди-горожане, и на лицах, как могли, скуку выражали. В одинаковых домах по соседству жили, а общались кое-как, в общем, не дружили. Друг на друга все глядели искоса, украдкой, не смеялись, не шумели, жизнь была не сладкой. В общем, дни их состояли из рутины и забот. День рождения забывали, пропускали Новый год. Ожидала их с утра скучная работа, и рабочая была каждая суббота. Дети вовсе без желания приходили утром в класс, и домашние задания выполняли через раз. Хмуро встретил их учитель: проходите, раз пришли. И в тетрадках напишите, как вы осень провели. Мальчик пишет о дожде, грустно размышляет: неужели так везде и всегда бывает? Хочется увидеть мне что-нибудь иное. Пусть приснится мне во сне небо голубое. Ну, ось такий уривок з мультфільму. Насправді, мабуть, багато хто впізнав свою історію. І насправді дуже добре, що ви пишете про те, що є і відбувається кожного дня з нами. І як же це виправити, так? Бо потім я не буду розповідати, що там було далі. Да. Люди, які захочуть, подивляться до кінця і дізнаються, чи насправді все сталося так, як повинно би бути, так? Але цей мультик, він насправді багатьох надихнув на те, що потрібно діяти, потрібно щось робити з суспільством, з нами, взагалі, що з нами щось не так. У вас дуже багато таких творів психологічного напрямку. Чому саме вони? Чому ви обрали для себе такий шлях?
Я считаю, что литература, как вообще любое визуальное искусство, она должна пробуждать лучшие чувства, которые есть в людях. Вот в литературе я ценю две составляющие. Это новые какие-то знания, новые какие-то вот горизонты, которые открываются благодаря книге. И это те эмоции, которые пробуждаются в сердце, которые остаются. Потому что очень важно, почему вот сейчас обратились к мультику, очень важно не только информация, да, очень важна эмоция, а благодаря вот здесь сочетается и визуальный эффект, и музыка, и сам смысл, и как это все рождается благодаря цветной песочной анимации. Вот эта вот синергия, я думаю, вот она и сможет затронуть струны души и детей, и взрослых, потому что это философская сказка в стихах и для детей, и для взрослых, и, может быть, узнать себя и по-другому посмотреть на то, что происходит в повседневной жизни. Ведь как часто то хорошее и прекрасное, что происходит в жизни, люди начинают ценить только тогда, когда что-то случается. И уже втрачают, оглядываясь назад, да, втрачают, оглядываясь назад, понимают, как же так, как же мне было хорошо до этого. Значит, надо что-то осознать, осмыслить, переоценить и что-то изменить. Ну так, ось так виглядає книга «Чорно-біле місто». Вона називається, тут вона в розмальовках, так? Да, это раскраска, раскраска в стихах, потому что здесь тоже вот ребенок не просто читает, или родители с детьми не просто читают, ребенок приобщается к творчеству, он творит, он видит это в своих красках, и это еще такой вот момент развития. Так, він може розмалювати цю книгу, такі от, бачите, розмальовки. Насправді, ми бачили в пісочній анімації виконання, і тут дитина може собі розмалювати різними фарбами ті міста, тих постатей, персонажей, яких вона бачить, вона може собі їх уявити так, як їй захочеться, насправді. Конечно. І це приємно дуже для дітей, бо теж це все розвиває уяву. Ну, кажуть, там є якісь прийоми, так, коли розмальовка трошки повинна бути більше, не дуже мілкою, так, щоб діти мали можливість розмалювати, не дуже придивляючись, так, щоб зір не псувався. Тобто є декілька правил для того, щоб можна було створювати такого типу роботи. Вот, дело в том, что тут разные есть иллюстрации и очень такие вот мелкие антистрессовые детальки. Вот я уже бачу, ось тут зараз це і есть более крупные детали. Да. Теж дуже полюбилися нашим дітям і такого вигляду антистреси. Так? Дуже багато дівчаток та і хлопців також люблять розмальовувати так, як їм захочеться, бо тут же ж можна виконати все це в різних кольорах, як дитина може поїхати. Єднувати їх, то від того буде залежати її настрій, насправді. Так? Якщо вона хоча б трошки посидить, все це розмалює, то вийде вже після того іншою людиною. Так? Безусловно, це благоприятне таке влияння на состояние нервної системи. Це ребенок сосредотачивается. Може бути, він якраз в цей момент і о чому-то фантазирує. Но нет, вот этого, то, що происходит перед экраном смартфона, вот такое вот мелькание, ведь это же расфокусирует внимание. Сейчас одна из основных проблем, дітям трудно сфокусуватися на чому-то определеному. А вони не чують, не бачать нікого. Не звертаєшся, вони тебе чують за третім, за четвертим разом. І це добре, якщо ще почули. Тому що происходит момент гипноза. Вот ребенок смотрит, особенно вот это вот мелькание, разноцветные какие-то картинки, вот даже не понимая и не замечая, это ведет вот к напряжению нервной системы. Надо от этого уводить, это, конечно, такой вот вопрос. Насправді, у вас от є багато різних направленостей. Тобто є от там дитячі, дитяча така є для жінок віком там 40+. Ну я знаю, що є такі у вас книги, є такі роботи, і ви там даєте жінкам друге дихання, друге життя, як то кажуть, так? Чому саме таку категорію ви обрали для себе і які потім відгуки від того, що вони прочитали? Дело в том, что, да, 40+, это моя первая книга. Почему такая цифра? Потому что я писала ее, проживая личный опыт. Будучи, имея 15-летний опыт работы в позитивной психологии, я сама столкнулась с тем, что вот мне было трудно принять этот возраст. Я изложила на бумаге свой опыт, и он оказался полезен многим. И знаете, что было интересно? Вот когда женщины этого
возрастного рубежа приобретали книгу, а потом читали их дочки и находили для себя, вот, вот это вот было действительно ценно. И книга, она не о возрасте, она о любви к жизни. И чем раньше эта любовь пробуждается, тем проще себя принимать в любом возрасте и принимать какие-то моменты, которые происходят внешние, ну, внутренние. И добре, що ви звернули увагу саме на такий вік і на таку категорію, бо чомусь жінки, от, особливо в Україні, ну, чомусь вони вважають, що 40 – то вже багато. Насправді в світі немає такої цифри. 40 – це дуже мало. І люди в 40 тільки починають жити, насолоджуватись життям, десь щось бачити, дізнаватись і так далі, тобто багато чого насправді є. І коли жінки потрапляють до інших країн, вони теж можуть передати свій досвід і сказати про те, що ну як же це так, мене тут сприймають інакше. Дело в том, что я вот с радостью наблюдаю, что за последние, вот этой книги 7 лет, 40+, о которой мы говорим, что за последние 7 лет стало трансформироваться вот это вот отношение к возрасту. И я считаю, что вот не бывает какого-то маленького вклада. Я считаю, что моя книга тоже внесла какой-то вклад, потому что это расходится как круги на воде. Мы влияем на тех людей, которые находятся на состоянии, на расстоянии вытянутой руки. Вокруг этих людей тоже есть люди. И как по цепочке перед дается вот, так, вот такая вот эстафета нового взгляда и нового отношения. Поэтому уже к этому относятся возрасту лучше, уже меняются стереотипы в обществе, потому что женщины в этом возрасте, они становятся более успешные, более уверенные, они выглядят прекрасно, они строят перед собой интересные и яркие перспективы, и это действительно тот возраст, который позволяет женщине мыслить глобально на десятки лет вперед. Впереди открыто еще очень много всего яркого и интересного. Но вы еще потом напишете, может, про інший вік, так? Возможно. Про старших жінок. Возможно, да, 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 конечно, возможно. Потому что любой возраст, он открывает новые грани осознания, принятия, познания себя. И человек ценен в любом возрасте. Потому что то, что мы передаем младшим поколениям, та ценность, которая в душе уже накоплена, это очень важно. И, конечно, вот сейчас, если говорить о том, что происходит в обществе, удручает отношение к пожилым людям. Еще свою бабушку в собственной семье, детей как-то учат любить. А в принципе отношение к пожилому поколению, оно достаточно такое вот пренебрежительное, снисходительное. Это идет от того, что происходит в обществе. Так, я думаю, что, Кир, вы сможете изменить и эти стереотипы, и в будущем. Я говорю об этом много, поэтому я думаю, что я такое буду зерно сеять этого всего и надеюсь, что в душах людей это тоже будет откликаться. Потому что, ну, на Востоке там совершенно другое отношение к возрасту. Так, я хочу еще показать тут ваши работы, ну, знову ж таки, пов'язані с психологічним станом людини, с тем, что ей потрібно зробити, зробити кожного дня. Такі настанови і такий собі щоденник. Я не знаю, жінки зараз, та й дівчата взагалі, і чоловіки теж. Мужчини теж у мене пользуються, і серед мужчин теж успіхом. Да. Що це таке насправді? Щоденники зараз ведуть майже, ну, багато людей. Да, зараз це модно. Да. Это не просто дневник, это дневник развития. И чем он интересен? Тем, что он рассчитан на 10 недель, каждая неделя посвящена определенной теме, идет часть теоретического материала и идет достаточно много практики. Угу. Почему это ценно? Ого, вот, знаете, скільки тут всего. Да, тут много всего, да, много тут всего. Треба над собой працювати, це не просто книжка така собі. Это, я говорю, надо работать не над собой, а для себя, потому для что себя. Над собой, это нажим какой-то, вот какой-то прессинг, а работая для себя, вы понимаете, какой позитивный вклад вносите в свое развитие. Я говорю о том, что скатиться в негатив так же просто, как на санках съехать с горки. А подняться на эту горку, да, вот поддерживать себя в позитивном состоянии, это определенная работа. И работа каждодневная, так же, как элементарная гигиена тела, так же и гигиена мыслей. И мы сравниваем каждый день свое состояние с погодным явлением,
а далі от, ну, тут. Угу. Ну, я просто тут зараз, от тут скільки є всього цікавого, ну, от одну з, все ж, з цитат хочеться прочитати. «Енергія мислі чоловіка, накапливаясь, создає його реальність. Наблюдайте, в якому направлінні движуться ваші мислі, приближають ли вони вас к желаемому». Тобто, про що це говорить? Про те, що ми повинні не лише дивитися, що там, як відбувається, яке, угу, чи сьогодні сонце, чи сьогодні вітер, чи сьогодні дощ, а що зі мною сьогодні? Що зі мною відбувається? І впливати на це, ведь настроєння – це состояние душі, а настрой – це робота розуму. І іменно з допомогою розуму впливати на своє настроєння і состояние – це осознана робота. Благодаря тому, що це відбувається системно, чоловік прямо з утра настраює себе на нужне состояние, це благоприятно впливає взагалі на все качество життя. І люди, які пройшли вот этот вот курс по дневнику, вони відмічають змінення во всіх сферах життя. Бачите, як добре. А я тут зараз хотіла повернутися до того мультфільму. Знаєте, угу, він мені не дає він спокою. Все ж не просто так ви зараз про нього говорите, так? Тому що є така вагома причина. Чому? Саме і люди повинні прочитати, і взагалі вкласти щось для того, щоб врятувати життя, врятувати сили однієї дівчини. Так? Трошки про це розкажіть. Так, да, я хочу розказати. У нас зараз проходить така акція. Я ініціатор направління «Книга дарит радость». І дуже хочеться допомогти дівчині, одну ми вже допомагаємо. Аня Мігріна, учениця 11 класу. Вот, вона талантлива дівчина, але в силу обстоятельств вона не може ходити в школу, вона вчиться екстерном і буде на заочне поступати на журналістику. Вона написала сказку, чудесну різдвяну казку. І мечтає эту сказку издать. И сейчас мы собираем средства в помощь Ане для того, чтобы издать эту сказку и помочь ребенку, талантливому ребенку, осуществить свою мечту. А весь тираж, он будет направлен для детей с особыми потребностями. Это тоже будет сказка в форме раскраски. Сделана, мы уже сотрудничаем с художницей, с Ириной Мигриной. Она рисует иллюстрации. И я думаю, что принесет она много положительных Звичайно. Эмоций. Да. Так, бачите, як приємно займатися благодійністю, якщо ти розумієш, що це не просто благодійність, так, не те, що це модно, а просто ти хочеш справді допомогти, хочеш, щоб не лише книги читали чиїсь там твоїх близьких чи там когось, так, а тих людей, які того варті, які вже, да, написали, в яких є чудові роботи, і треба, щоб їм дати їм можливість, дати їм, да, можливість, да, видати цю книгу, угу, так, розповсюдити, і щоб про цю дівчину дізналися, і щоб вона мала можливість ще створювати свої роботи, так? Да. Щоб це було таке в неї натхнення, ще одне, да, для, да, неї. Да, да. Талантам треба допомагати. Так, ну ви вже бачите, скільки направлень своєї діяльності розкриваєте. І книги пишете, і створюєте мультфільми, і різні жанрові казки. Я пишу ще музику і пісні. От ви знаєте, творчество, воно відкрилось. І я ще хочу сказати, чому так важливо полюбити свій возраст. У мене все це відкрилось після 40 років. В кожному заложен творчий потенціал. І не важливо, на що він зливається, цей творчий потенціал. Написання книги або приготовлення якихось кулінарних шедевров, или творение каких-то нарядов, или строительство домов. Это не важно. Просыпается то, что действительно заложено в душе и требует воплощения. Мені настільки приємно чути ці слова. Кожна людина, вона талановита особливо, і у неї є таланти, але ж треба їх побачити і розкрити. Їх... Треба не, да, боятись, да, треба не лише про них говорити, треба діяти, розуміти, що щось у вас є особливе. Тож, безусловно, беріть і робіть. Так, да, для цього я, в общем-то, і пишу, щоб чоловік немножко відвернувся від якоїсь негативної, може бути, реальності, выдернул себя из круга повседневности и вообще задумался, зачем, кто я люблю. Вот такие вот простые вопросы. Что доставляет мне радость? Кто меня радует? За что я могу быть благодарен Вселенной? За что я могу быть благодарен себе? Вот такие какие-то вопросы, внутренний диалог с собой. И все откроется. И все откроется. Все ответы в нас. Я сама, у меня есть песня, я сама для себя и вопрос и ответ. Вот так оно и есть. Каждый сам, если возникает вопрос, то ответ на него находится. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір, за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Насправді,
такі чудові, такі золоті слова сьогодні прозвучали. І от настанови надію. Оце найголовніше, те, що сьогодні нам вдалося з вами зробити. Тож ми сьогодні вже будемо прощатись. Це була програма «Фреш». Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.